Слава Україні! В саму ніч ворог ударив 7 ракетами по Одеській області. Одну ракету збили наші сили протиповітряної оборони, 6, на жаль, прилетіли в мирний населений пункт. Постраждало 6 людей, серед них одна дитина. Зруйновані будинки, пошкоджені будівлі, автомашини, влучання в палац культури та у школу. Ворог продовжує бити саме по мирним мешканцям. Ракети типу «Калібр» росіяни використали вперше у 2015 році. Тоді вони з Каспійського моря стріляли по Сирії. І з того часу росіяни вважають, що саме ракети «Калібр» є таким собі механізмом тиску, військово-дипломатичного тиску на ті чи інші країни. Скільки ж калібрів ворог запустив по нашій державі? І тисне морально, фізично, знищуючи інфраструктуру. Але це агонія. Це агонія, тому що навколо ми не бачимо і ніколи не побачимо нас, зломлених. Ми тривоги, ми переживаємо, але ми не зломлені. Агонія ворога. І важкий шлях до перемоги. До перемоги, яка обов'язково буде. І це єдиний прогноз, який можна дати на цій війні. Всі інші прогнози від лукавого. Ми не зломлені. І ми переможемо. Це як мантру треба повторювати і працювати. Кожен на своєму місці. Працювати, працювати, ще раз працювати. Ви знаєте, вкотре думаю про те, що ніколи в житті я не хотів би і не покинув нашу державу. Я пишаюся нашою нацією. Усіма. Для кого Україна в серці? А ракетні обстріли, звичайно, будуть продовжуватися. Частіше або ні. Але це агонія. Нам обов'язково треба перемогти. Бо в наших душах Україна, яка понад усе. Слава нації. Смерть ворогам.